Вітаю, це новини АТН. В студії Олександр Тихонов. Коротко про головне. Мери не вірять обіцянкам уряду забезпечити безперебійне опалення цієї зими. Асоціація міст України просить Азарова списати всі газові борги. Узнают они о твоих делах, когда на их пенсии накладываются аресты и начинают вычитать деньги. Пікет пенсіонерів під стінами обласної прокуратури вони вимагали зупинити свавілля у сфері ЖКГ. А здесь, в этом зале, это более ко мне, к моему детству приближено. Вот там вот есть богатыри, солдатики эти, там есть крестоносцы. Здесь, пожалуйста, вот пираты, все это все было, это класс, приятно, как в детство окунулся снова. Назад до дитинства. Харківський колекціонер зібрав унікальну експозицію іграшок, про які мріяли сучасні дорослі. Отже, деталі. У Красногороді прогремів вибух на асфальтовому заводі. Одна людина загинула і двоє постраждали, повідомили новинам АТН у Держгірпромнагляді. За даними прес-служби облпрокуратури, сьогодні об 11:45 стався вибух газових парів нафти. Вранці при монтажі металевих сходів та площадки на заводі проводилися електрозварювальні роботи над частково заповненою ємністю з сирою нафтою. Внаслідок вибуху загинув 54-річний оператор. Електрозварник і один з керівників бази отримали термічні опіки шкіри 2-го та 3-го ступенів. Обидва потрапили до реанімаційного відділення Центральної районної лікарні. Відкрито кримінальну справу за фактом порушення правил техніки безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель людей. Мери міст України не вірять обіцянкам уряду забезпечити безперебійне опалення цієї зими. Асоціація міст, до якої входить і Харків, звернулася до прем'єр-міністра Миколи Азарова з проханням списати комунальним підприємствам заборгованість за газ і електроенергію на 14 мільярдів гривень, а також надати субвенції в повному обсязі на 7 мільярдів, пише Комерсант Україна. Терміново погасити цю заборгованість від підприємств Теплокомуненерго вимагає НАК «Нафтогаз України». Міністр регіонального розвитку ЖКГ Анатолій Близнюк заявив, що про лист асоціації в уряді знають, але борги за газ і електроенергію комунальним підприємствам списувати не будуть. За даними асоціації міст, нині у тариф на тепло закладено 60% собівартості газу і 40% електроенергії, тобто менше від необхідного. Плюс ще не враховано чотириразове підвищення мінімальної зарплати співробітникам протягом року. А з грошей від держави, які мали компенсувати різницю в тарифах на 7 мільярдів, регіони отримали лише 2 мільярди гривень. За вересень залишок коштів на єдиному казначейському рахунку уряду впав до рекордного за 10 років мінімуму у 2 мільярди 310 мільйонів гривень. У Харкові тим часом залишається відключеною від газу через борги ТЕЦ-5. Це при тому, що з 15 жовтня вже має початися подача тепла у житлові будинки. Заступники губернатора заявляли неодноразово, що ситуація з ТЕЦ-5 не зірве початок опалювального сезону. Але тепловики на даний момент не бачать можливості подати вчасно тепло в усі домівки. Близько 20 пенсіонерів влаштували пікет під стінами обласної прокуратури міста Харкова. Вимагали зупинити свавілля ЖКГ та розглянути їхні заяви. В місті Харкові проти пенсіонерів фабрикують судові рішення. В цьому впевнений член Харківської правозахисної спілки та експерт з питань ЖКГ Геннадій Гаєвський. Саме він вивів ображених пенсіонерів захищати свої права під стіни обласної прокуратури. За його словами, державні органи використовують пенсіонерів як найбільш незахищену ланку суспільства для своїх цілей. Гаєвський стверджує, що на нього та інших протестуючих КП «Теплові мережі» подає позови в суд і відсуджує частину їх пенсій незаконно. Приймаються решения судами, о которых пенсионерам и инвалидам ничего не говорят. Они об этом ничего не знают. Узнают они о твоих делах, когда на их пенсии накладываются аресты и начинают вычитать деньги. За словами експерта, від нього та інших постраждалих до прокуратури вже було написано близько 50 заяв щодо неправомірних дій комунальників. Але з 1 червня від відомства жодної відповіді ніхто не отримав. Прес-секретар теплових мереж Чуйкова Тетяна в свою чергу заявила, що кожен за бажанням може відправити запит і перевірити, чи наявні борги саме в нього. Щодо позовів до суду, каже Чуйкова, всі вони законні, а оповіщенням постраждалих має займатися виконавча влада, а не комунальники. Рішення суду дійсно
незаконні, каже юрист Андрій Чумаченко. Але є механізми, які дозволяють опиратися системі. Наприклад, є можливість оскаржити рішення суду в термін до 10 днів від моменту його прийняття. Можливо, не був предоставлен договор на оказання услуг. Можливо, не були предоставлені акти виконаних робіт. Всі ми знаємо, як у нас предоставляються услуги, тому якщо у вас є документи о том, що у вас були перебої в отоплі, в поставці услуг, услуги представлялись некачественно, це є основаннями для обжалування таких приказів. А от прокуратура не відповідати на запити права не має, каже юрист. Це передбачено законом про звернення громадян. Оксана Нечепоренко, Дмитро Литвиненко, Володимир Борах, агентство телевидения новості. Це новини АТН, і далі у регіональному випуску. А здесь, в этом зале, это более к моему детству приближено. Вот там вот есть богатыри, солдатики эти, там есть крестоносцы. Здесь, пожалуйста, вот пираты. Все это все было, это класс, приятно. Я как в детство окунулся снова. Назад до дитинства. Харківський колекціонер зібрав унікальну експозицію іграшок, про які мріяли сучасні дорослі. Это часы ролик, которые мне предложили накрыть кожаным браслетом, вот так, чтобы их практически не было видно. Із жабкою на презентацію, із черепашкою в руці до міста. Для тих, хто полюбляє оригінальні та нестандартні аксесуари, харків'янка створює екстравагантні сумочки зі шкіри. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Назад до дитинства. Потрапити до світу дитячих фантазій та побачити іграшки, про які мріяли все життя, отримали можливість харківські дорослі. Місцевий колекціонер зібрав унікальну експозицію. Дерев'яні іграшки, календарики, кораблі і книжки з минулого сторіччя розмістилися на виставці в галереї мистецтва Слобожанщини. Подивитися на величезну колекцію прийшли і діти, і дорослі. Близько 500 іграшок, книжок, фантиків, марок, значків – мрія кожної радянської дитини. Всі експонати виставки з дитинства тих, хто вже давно виріс. Історик і реставратор Валерій Лейко збирав експозицію власноруч по друзях та сусідах. Він впевнений, саме іграшка формує людину. І саме таких забавок не вистачає сучасній малечі. Тут около 500 експонатів, і тут час у нас дореволюційне і навіть вплоть до сучасності. Ідея показати речі, які розвивають дітей. Тобто це може бути книга дореволюційна, це може бути прекрасно ізнана сучасна книга о динозаврах. Це можуть бути ігрушки, ті ж сучасні динозаври і старинні рицарі. Найголовніше – це заінтересувати дитину, щоб він почав читати, займатися спортом, правильно питатися, щоб він рос як личність. Діти 21-го сторіччя зі старими іграшками ладнають не дуже. Цей корабель не витримує натиску допитливих відвідувачів. Оторвалась вот эта штуковина. Сучасним дітлахам зрозуміліші і ближчі новомодні забавки. Я теж із такого суперліга класний. Он как трансформер. Можно самолет сделать, а потом превратить в робота. Та організатори не втрачають надії. Кажуть, іграшки минулих поколінь розвивають уяви та спонукають юну особистість до творчості. Сейчас смотри, вот эту штучку мы включаем, вот так включаем. Да, синяя, да. Потом вот эту штучку поворачиваешь. А теперь можешь смотреть. Ну, можешь даже вот посмотреть на часы. Натомість у справжньому захваті від експозиції дорослі, особливо чоловіки. Дело в том, что тут много таких интересных вещей, которые у меня в детстве были. На фотографиях видел вещи, о которых я мечтал. Там вот в том зале машинка, ну и как сейчас для многих мечта, автомобиль личный. И там есть автомобиль детский такой педальный. Ну это была просто недосягаемая мечта и были единицы. А здесь, в этом зале, это более к моему детству приближено. Вот там вот есть богатыри, солдатики эти, там есть крестоносцы. Здесь, пожалуйста, вот пираты. Все это все было. Это класс, приятно. Я как в детство окунулся снова. Усі свої скарби колекціонер зберігає у власному гаражі. Саме туди і переїдуть експонати, коли виставка закінчиться. Мрія автора – проїхатися з цією колекцією всіма містами України. Анна Черемнова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новості.
Із жабкою на презентацію, із черепашкою у руці до міста. Для тих, хто полюбляє оригінальні та нестандартні аксесуари, харків'янка створює екстравагантні сумочки зі шкіри. Риби, жаби, сонечка, щури та різноманітні види черепах вже давно оселилися у гардеробах любителів екстравагантних речей. І все від основи до підкладки зроблено власноруч дизайнером Іриною Медведєвою і виключно із натуральної шкіри. У арсеналі жінки 40 різноманітних інструментів для роботи, серед яких дріль та болгарка. Не кожна жінка погодиться стати до такої роботи, посміхається Ірина. Та окрім фізичної сили навичок скульптора, а іноді леварника та формувальника, доводиться чи й конструкторську майстерність застосовувати. Помимо образа, треба створити ще повністю конструкцію. Вона має бути ще й удобною. І вона має відповідати не тільки, ну, скажімо, естетичному восприятию, але їй же ще треба користуватися. Жодної однакової речі, навіть якщо робить черепашку, а саме їх найчастіше бажають мати замовники. Бодай візерунок на панцирі, але змінить, каже дизайнер. На кожен свій витвір Ірина витрачає не менше тижня, та є речі, що місяцями очікують на своє завершення. Оскільки основне завдання майстра – підкреслити індивідуальність кожної окремої людини, нестачі в оригінальних замовленнях у Ірини немає. Та іноді побажання клієнтів і її дивують. От найостанній, який мене вверх в стані легкого недоумения, я бы так сказала, это часы ролик, которые мне предложили накрыть кожаным браслетом вот так, чтобы их практически не было видно. Знаете, это вот некоторым образом удивляет. Право, у нас люди с фантазией. Хоча представники фауни, відтворені у шкірі, однаково добре підійдуть і до джинсів, і до вечірнього вбрання, побачити їх можна частіше на презентаціях, ніж на вулицях міста, ділиться дизайнер. Та зоосумки не лише гарний аксесуар. Для багатьох вони улюблені іграшки, які хочеться тримати постійно в руках. Оксана Нечепуренко, Аркадій Шовський, агентство телевидения новості. Дощі та заморозки. Укргідрометцентр попереджає про подальше похолодання. Вночі 12 жовтня у західних, північних, Вінницькій та Черкаській областях, а 13 жовтня по Україні, крім півдня Криму, передбачаються заморозки 0,5 градусів. У Харкові всю п'ятницю дощитиме, температура повітря в день 9-11. У Криму сонячно плюс 15-18. Це були новини АТН. Більше повідомлень на нашому сайті atn.ua. В студії працював Олександр Тихонов. До побачення.